Ми хочемо навчити людей, як створювати зелені садиби. Ми хочемо навчити людей в Хмельницькій області, як розвивати зелені маршрути, пропонувати цікаві послуги людям. Тому ми, власне кажучи, виїжджаємо в цю поїздку, щоб зібрати цей досвід, подивитися в трьох країнах, як це відбувається. Вирішили на своїй шкурі, як так би мовити, відвідати зелені садиби Польщі, Литви, Білорусі, проїхати з зеленими стежками, подивитися, як виглядає туристична інфраструктура в цих країнах. Стартуємо з польського Перемишля, фініш ми ще не знаємо, де буде. Або відразу до Хмельницького, або повернемось до Перемишля, з Перемишля потягом вернемось.